це могло протирічити йому, принцу Філіпу, його фактична безрелігійність, коли він брав участь у міжнародних фондах, типу як Римський клуб. Да, відомо, що принц Філіп довгі роки з 81 до 96 навіть возглавляв Всемірний фонд дикої природи. Принц Філіп держав повістку Римського клуба по темі сокращення населення планети і, що нам в Україні має видно, знищення промишленості неподконтрольних цим самим влиятельним кланам. У тих держав, куди попадали в руки англічанам і міровим мудрецям, у тих державах руйнували оту всю систему, щоб зробити людей бідними і розогнати по цілому світу. Про його, принца Філіпа, антихристиянську псевдорелігіозність можна робити висновки з його знаменитої на цілий світ фрази: «Якщо я по смерті перевоплощуся, тобто перейду інкарнацію у щось друге, чим чоловік, то я хочу стати смертоносним вірусом, котрий зможе позитивно вирішити проблему перенаселення на землі». За таку фразу одлучили би у любів релігії від церкви. Такий чоловік-вірус у Царство Божє не зможе попасти, ясно всім і без слов. Бо неможливо такое собі говорити просто так. Тим більше, що він вроді би одійшов від православ'я, пішов в англіканську церкву, але вдруг він вірує в перевоплощення, в інкарнацію ті індійські псевдорелігії. Можна думати, що нині в світі повно таких багатих людей, вірусів, ворогів людства, які впливають, кстати, і на наші долі, коли морять людей голодом, війнами, пандеміями та міфами про потепління. Причому потепління, кажуть, хто винуватий? Дуже много коров, дуже много людей. Іменно чрезмірна власть і чрезмірне безбожіє любить робити багатих людей ворогами людства. Бог буде мати свій суд. Ми не судимо Філіпа, но, уви, у нашій житті наші діти ніколи не будуть мати в лиці принца Філіпа образ для подражання.